Взяли ребенка, 3 лет, мальчик. Забери Донбасс. Да и Гитлер, кстати, был лично очень сложный. Наш постоянный эксперт, Русский фейк. Иди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо. Вітаю, це Вадим Міський і ви слухаєте програму «Руський фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і прокачуємо, звісно ж, власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні ми розберемо чергові ядерні залякування України росіянами, а також чергові спроби завадити українській мобілізації, цього разу шляхом залякування жінок. Українські медикині і фармацевтки масово начебто втікають з України. Таку тезу поширюють у соціальних мережах, зокрема в телеграм-каналах, які транслюють прокремлівську риторику. У повідомленнях йдеться, що жінки з медичною освітою начебто почали масово втікати з України, адже із 1 жовтня цього року медикині і фармацевтки мають ставати на військовий облік. На підтримку такої тези пропагандисти демонструють нібито дані Державної служби статистики України і пояснюють, що більш ніж 25 тисяч жінок із медичною освітою, мовляв, уже виїхали із України протягом 2 останніх тижнів. Аналітики проєкту VoxCheck дослідили ці повідомлення і встановили, що Держстат такої інформації не публікує і навіть не збирає. А отже, жодних даних про міграцію саме медикинь і фармацевток просто не існує в Україні. Тобто пропагандисти вигадали цю інформацію. Адже міграційна статистика на сайті Держстату не оновлювалася із січня 2022 року через воєнний стан. Фахівці з перевірки фактів пояснюють, що в Україні на державному рівні відстежують міграційний рух населення за кількома показниками. Це кількість осіб, що прибули та вибули з України, і відповідні коефіцієнти цих процесів. Причому такі показники формують щорічно, а не щотижнево, і не виокремлюють ніякої інформації щодо професії прибулих і вибулих, тобто такі дані просто не збирають. Дані можуть класифікувати за типом місцевості, статтю, віком, але не за професією. Також статистику про міграційний рух населення публікує Державна міграційна служба України. Але і цей орган не надає інформації про розподіл мігрантів за професією. Служба подає інформацію щоквартально. Станом на жовтень 2023 року на сайті Державної міграційної служби України можна ознайомитися із даними лише за перші 3 місяці 2023 року. У інших джерелах інформації про 25 тисяч жінок, які буцімто виїхали з України за 2 тижні, також немає. Тобто це лише панічні істеричні повідомлення російських пропагандистів, які прагнуть втягнути в цю істерику і паніку українське суспільство. Із 1 жовтня цього року жінки-медики та жінки-фармацевти справді мають стати на військовий облік за наказом Міністерства оборони України. Загалом відповідна норма передбачена Законом України про військовий обов'язок та військову службу від 1992 року. Як пояснюють Міністерстві охорони здоров'я України, через недосконалу роботу норми не всі жінки-медики і фармацевтки свого часу стали на військовий облік. Однак, тим не менш, більшість медикинь і фармацевток уже перебуває на військовому обліку. Разом з тим, якщо ви стали на військовий облік, це не означає, що вас мобілізують або встановлять обмеження на виїзд за кордон. Міністерство охорони здоров'я наголошує, що облік необхідний лише для узагальнення даних про наявний резерв медиків в Україні. Тим не менше, у воєнний час жінок, які перебувають на військовому обліку, можуть призвати на військову службу або ж залучити до виконання робіт із забезпечення оборони держави. Аби стати на військовий облік, жінки із медичною або фармацевтичною спеціальністю матимуть 3 роки до 31 грудня 2026 року. І це, наприклад, означає, що до того часу можна буде влаштуватись на відповідну роботу без військового квитка. Натомість жінки, які навчаються на медичних або фармацевтичних спеціальностях, ставляться на військовий облік одразу по закінченню навчання. Нова хвиля ядерних залякувань з боку росіян.
Користувачі у соціальних мережах почали поширювати неправдиву інформацію про те, що Збройні сили України буцімто складують критично важливе озброєння на Хмельницькій та Рівненській атомних електростанціях. У таких новинах ці користувачі, які насправді є просто російськими пропагандистами або ботами, посилаються на інформацію, цитую, «від турків», однак без уточнення, хто саме і коли такі заяви зробив. Як повідомляють турки, пишуть ці пропагандисти, українська армія тепер складує критично важливе озброєння, таке як «Хаймарс», «Скальп», «Сторм Шедоу», різні БПЛА, «Камікадзе» і боєприпаси на Рівненській і Хмельницькій АЕС. Кінець цитати. Проєкти з перевірки фактів «Stop Fake» вирішив перевірити, чи дійсно є хоч якісь підтвердження цим словам. Як з'ясувалося, дійсності вони не відповідають. Користувачі соціальних мереж почали активно ширити оцю інформацію про складування озброєння на атомних електростанціях 15-16 вересня. Уже за тиждень, 22 вересня, Міжнародне агентство із атомної енергії опублікувало свою чергову доповідь про ситуацію на українських атомних електростанціях. І в цьому документі йдеться про те, що експерти МАГАТЕ, присутні на українських АЕС, не побачили ніяких порушень з боку Збройних сил України чи взагалі будь-кого. Цитую. Цього тижня команди МАГАТЕ з інших українських АЕС та з Чорнобильського майданчика повідомляють про безпечну та надійну експлуатацію ядерних об'єктів, незважаючи на продовження збройного конфлікту. Кінець цитати. Єдине озброєння, яке виявили експерти МАГАТЕ, помітили на непідконтрольній Києву Запорізькій атомній електростанції. Під час обходу, це цитата, група не помітила ніякого важкого озброєння, але підтвердила, що міни, про які повідомлялося раніше, залишаються на місці, йдеться у звіті. Тобто, як бачимо, це чергова хвиля вигадок російських пропагандистів, яка ніякої основи фактологічної під собою не має, і вона покликана посіяти паніку серед українців, а також відвести, звісно, увагу від власних злочинів, які вони чинять на Запорізькій атомній електростанції. Прощаюся з вами до наступного випуску і нагадую, що довіряти будь-чому анонімному в інтернеті не варто, а перевірену інформацію завжди можна знайти на офіційних сторінках органів влади, а також на ресурсах суспільного мовлення, українському радіо, телеканалі «Перший» та «Суспільне» у вашому регіоні, веб-сайті «Суспільне новини», а також у соцмережах «Суспільного». З вами був Вадим Міський. До зустрічі! Русский фейк. Иди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на українському радіо.